Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 9 вересня 1769 року народився український письменник Іван Котляревський. Усі покоління досі пам'ятають, що Еней був парубок моторний та чиєю дочкою була зла Юнона. Його поема «Енеїда», написана живою мовою народу, започаткувала новий етап формування сучасної літературної української мови. Якою ж буде погода цього дня, слухаємо тернополян. Привіт! Мене звати Роксолана. По області мінлива хмарність, без істотних опадів, вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 8-13 градусів, в день 22-27 градусів тепла. Добрий день, мене звати Ілля. По місту мінлива хмарність, без істотних опадів, вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі від 9 до 11, а в день від 23 до 25 тепла. Хочу передати привіт всім своїм родичам і сім'ї, ну і друзям. 9 вересня 1913 року київський військовий льотчик Петро Несторов уперше на літаку зробив фігуру вищого пілотажу – мертву петлю. Згодом її назвали петлею Несторова. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ТВ4.